Цього тижня медикам передали ключі від останньої партії новісіньких автівок у межах масштабного проєкту «200 швидких для України». 64 з них – це позашляховики, які забезпечені всім для того, щоб рятувати життя людей у найвіддаленіших районах країни. У машинах, як ось ця, є все найнеобхідніше. Тут навіть народжувати можна. Також тут є все для перевезення людей з інвалідністю. У старих машинах часто навіть нож не було. А тут є. Вони найсучасніші та автоматизовані. Це унікальний для країни і особливий для фонду Ріната Ахметова проєкт. Лише уявіть, 200 автівок європейського зразка за півроку закупили, оснастили і передали на місця. І вони вже рятують життя людей. Вони швидко їдуть бездоріжжям. Їх не зупиняють ані глибокі ями, ані вузькі дороги на периферії. Село Коломійцеве Дніпропетровської області. Сімейний лікар Надія Пашкова з бригадою медиків поспішає на виклик. У хворого підозра на серцевий напад. Что с мужем случилось? Ну, сердце. Сердце, да. Василю Заїменку 60 років. Усе життя пропрацював будівельником. Тяжка робота далася в знаки. Вже 8 років чоловік на обліку із захворюванням серця. Усю ніч промучився від болю. Гадав мене, але ж ні, без лікарів не обійшлося. Ну, микроинсульта нет, нарушение ритма есть. Ну, то есть сердечко надо немножко поддержать. Госпіталізація, термінове обстеження і тривале лікування. Діагноз встановили вчасно завдяки швидкому реагуванню. Це дуже важливо для села, адже медики тут на вагу золота. Я готова руки целовать вот этим врачам, которые вот спасают, особенно от село. Вы представляете, как мы все равно отрезаны от города? Когда мы приезжаем на вот такой машине, они видят, что за них думают, о них заботятся. Они понимают, что если приехали с оборудованием, уже могут оказать какую-то помощь. А на УАЗиках мы ездили, у нас же ничего там не было совершенно. Новісіньку «Тойоту» медики отримали від фонду Ріната Ахметова восени цього року. Машина супер оснащена як ззовні, так і всередині. Є все для надання екстреної допомоги, для транспортування людей до обласних центрів, а також для порятунку важкохворих пацієнтів. При сахарном диабете, различные комы, также аппарат для оксигенотерапии есть, электрокардиограф. Жителі маленьких населених пунктів кажуть, бачили такі швидких хіба що в кіно. Большое, конечно, спасибо Ринату Ахметову, что вот, на сельскую больницу, на амбулатории повыделял машины. Это очень важно, конечно. Очень важно, чтобы скорая помощь, вот, машина медицинская приезжала к людям. Как раньше были машины убитые. Новомайська амбулаторія обслуговує близько 90 сіл. До віддалених треба їхати через найдовше місто в Європі – Кривий Ріг. Поки не їде машина туди, обична, то це проходить десь 1,5-2 години. Треба тільки високопрохідна машина. Їдеш, дійсно відчуваєш, що ти їдеш. По-перше, є оснащення. По-друге, якщо в цьому є необхідність, він може забрати хворого з собою і перетранспортувати. Захворювання дихальних шляхів, серцеві недуги і травми – найчастіші причини викликів екстреної допомоги в Старобільську. У медиків з Луганської області, як і в колег із Дніпропетровщини, застарілі машини в минулому. Зараз рятують людей вже на новій швидкій від фонду Ріната Ахметова. Человеческий такой жест Рината Ахметова, потому что как раз скорая помощь, автомобили скорой помощи укомплектованы, это, конечно, всегда были дефициты в последние годы. И это замечательно о том, что в наш район попала тоже такая машина. Автівка виїхала на виклики майже 700 разів. У районі проживає понад 40 тисяч місцевого населення та майже 30 тисяч переселенців. Апаратурою укомплектовані на 100%. Вся апаратура, яка потрібна для оказання допомоги згідно чинним нашим протоколам, вся апаратура
в автомобілі присутні. Юрій Мажулін був у вкрай тяжкому стані, коли викликав медиків. Ребята приехали быстро, сразу поняли, что у меня микроинфаркт. Тиждень чоловік провів у стаціонарі, аж поки не полегшало. До лікарні його доставили на новій швидкій. Юрій у минулому гонщик, тому точно може оцінити, наскільки якісне авто. Ну, это не бензин. На автомобиле он на ходу легкий. Управление у него хорошее. Ну, в общем, скачков таких по таким дорогам. Водитель профессионально вел машину, никаких не было. – 200 суперсучасних спецавтомобілів уперше отримали державні установи охорони здоров'я по всій країні. Від Ужгорода до станиці Луганської, від Рівненської області до Миколаївської. У кожну без винятку область фонд Ахметова передав від 7 до 10 машин. Проєкт реалізований з ініціативи президента Володимира Зеленського і за особистим рішенням засновника фонду Ріната Ахметова. Президент сделал свое предложение. Бизнес в лице Рената Леонидовича это дело поддержал. Скажем так, может быть, я не все читаю, не все вижу, но пока я вижу на машине фонд Рената Ахметова. Других фондов и других фамилий я не вижу и не слышу. Человек просто делает классное, хорошее дело. Благотворительность – это всегда ему спасибо. Рінат Ахметов – єдиний благодійник, який передав медикам таку кількість суперсучасних машин швидкої допомоги вперше за 28 років незалежності країни. Після завершення проєкту фонд отримав лист подяки від президента Володимира Зеленського. Цей унікальний масштабний соціальний проєкт пройшов на високому професійному рівні з відкритим серцем та щирою душею. Адже життя і здоров'я людей найцінніше. Життя і здоров'я дітей безцінне. Президент України Володимир Зеленський. 200 нових обладнаних за європейськими стандартами автомобілів швидкої медичної допомоги дозволять лікарям здійснити більше 1 мільйона виїздів до пацієнтів протягом року і врятувати понад 1 мільйон життів. Вікторія Чистюхіна, Юлія Міншакірова, Єгор Логінов, Руслан Кузьков, Євген Якунін, Володимир Конопля, Олександр Хлинін. Для сьогодні підсумків.